Це клас безпеки в науковому ліцеї по вулиці Загорській в Ужгороді. Тут саме іде урок з хімічної безпеки. Вчаться розпізнавати хімічну небезпеку та діяти правильно, аби зберегти своє здоров'я та оточуючих. Для наглядності захисту – протигаз під руками вчительки. Чи знаєте ви, що протигаз він був винайдений у українським вчені? Знали таке? Якщо ви український вчені, то протигаз не був. Отже, стандартна будова протигазу – це маска. Звичайно, гумова маска, яка захищає від дії хімічних речовин відразу, ну, шкіру і волосся. Це у нас очний вузол, тобто випадки скляні на очі. Фільтрувальна коробка. Що робить фільтрувальна коробка? Що вона фільтрує? Повітря. Вона там застрівають різні хлори, ам'яки, сірки і так далі. Окрема увага на занятті – наданню першої домедичної допомоги постраждалим через хімічну атаку. У поміч для відшліфовки теорії на практиці – манекен. Значить, долонею, ти давиш пальцями, треба долонею. Долонею та і корпусом. Руки постарайся випрямити, да, молодець. Руки виправляємо і давимо корпусом. Аби обладнати такий клас безпеки всім необхідним, у рамках всеукраїнського проєкту з обласного бюджету виділено 246 тисяч гривень. Крім комп'ютера, проєктора, екрана, тут є спецобладнання. Згідно наказу Міністерства освіти і науки, бо це товариство з обмеженою відповідальністю STEM клас, вони мають перелік того, що того обладнання, яке має бути в класі безпеки. Але ми врахували, окрім того, врахували вікову особливість наших учнів. У нас нема маленьких учнів. У нас найменші учні – це 13-14 років, тому що заклад освіти функціонує для з 8 по 11 клас. Обладнання для того, щоб демонструвати, як надається перша медична допомога. Це є манекен, на якому відпрацьовують учні, мають можливість відпрацьовувати надання першої медичної допомоги. Тут за допомогою тісною працею з працівниками ДСНС є вони надали нам вогнегасники, форму, як виглядає, є макети мін, то що зараз необхідно, чим наші учні безпосередньо можуть штовхнутися за межами закладу. До проведення занять залучаються, крім вчителів школи, рятувальники та поліцейські. Мета проєкту – класи безпеки – навчити правилам поведінки в небезпечних ситуаціях, аби діти були готові до дій. А також сформувати в учнів позитивне ставлення до збереження власного здоров'я та життя і оточуючих. Ми почали над цим проєктом працювати з лютого місяці 2023 року. Наразі у нас вже працюють 47 класів безпеки. За програмою, яка затверджена на Закарпатті, повинно бути близько 70 класів. Ми отримали зараз 10 класів від наших донорів, з якими ми працюємо, які надали нам такі послуги і забезпечили наші територіальні громади, які потребують заклади освіти, де найбільше є здобувачі освіти класами безпеки. Інтерактивна візуалізація передбачена у трьох напрямках – фізична, психологічна та домедична підготовка, адаптована до вікових особливостей дітей. Загалом на Закарпатті обладнають 70 класів безпеки, каже Мар'яна Марусинець. А з часом планують відкрити у кожному навчальному закладі краю.